Ми з вами вели дискусію про енергетику, і ви пройшли доволі серйозні випробування в вашої енергетичної незалежності. І вам, і нам вдалося зменшити вплив російського «Газпрому» на наші економіки і на наш енергетичний сектор. Українська урядова делегація вчора мала зустріч з нашими європейськими партнерами і з паном Шефчовичем, хто є віце-президент Європейської комісії з питань енергетики. І ми переконані, що єдиний механізм забезпечення як транзиту газу до Європейського Союзу, так і стабільності постачання в Україні є застосування аналогічного механізму, який був минулому році між Європейським Союзом, Україною і Росією. Це трьохсторонній протокол між Україною, Європейським Союзом і Росією та додаток до газового контракту на кшталт такого самого, який був підписаний в минулому році.